Цілий тиждень у Дніпрі відзначали Міжнародний день йоги. Безкоштовними майстер-класами, лекціями та спільними заняттями у парках. Журналісти 9 каналу теж відвідали заняття, аби дізнатися, чому саме там навчають та чим займаються йоги. Аби позбутися негараздів зі здоров'ям взагалі і хребтом, зокрема, подруги порадили Ганні піти на йогу. Пройшло більше 7 років, тепер зі спиною все в порядку. І Ганна прагне поділитися здобутими знаннями з іншими людьми. На тижні йоги у Дніпрі проводила для всіх бажаючих майстер-класи «Йога для хребта» в парку Шевченка. Вона допомагає відновити позвоночник, відновити його подвіжність, мишечний каркас укріпить. Ну, а, звісно, якщо є воспалительні процеси, то йога це не лічить, це вже медикаментозно. Нужно лечение, это нужны специалисты, врачи и определенные лечения уже как другие. Поэтому сказать, что йога лечит, и вот прям так напрямую, я бы так не говорила. Да? То есть йога помогает выздоровлению, да? Восстанавливает, да. Все нужно в комплексе. 21 червня в якості Міжнародного дня йоги обрали не просто так. Це найважливіший день сонячного циклу – день літнього сонцестояння. Близько мільйону людей по всьому світу починають святкувати день йоги з виконання комплексу «Сурья Намаскар» – привітання сонця. О 7:30 на фестивальному причалі в Дніпрі зібралися близько 200 людей. «Сурья Намаскар» появляється вперше в Ригведі, як гімн, посвящен сонцю, а коли воно восходить, його прийнято виконувати. И состоит он из обращений к Солнцу: «О, ты источник дружелюбия», он начинается такими словами, «О, ты источник света» и так далее, и так далее. То есть он на самом деле очень вдохновляющий. Он состоит из 12 элементов, каждый из них соответствует своему созвездию, своему знаку зодиака. Знаете, йога – это многотысячелетняя традиция, это великолепная научная работа мудрых учителей, которые очень долгие годы сели институты и работали над анатомией, физиологией и эмоциями и душевным состоянием человека. Очень радует нас, что в Украине, в Днепропетровске, очень многие люди этим увлекаются. Один из найпопулярніших видів йоги – хатха-йога. Це система фізичних вправ для оздоровлення тіла. Складається з поєднання поз і дихальних вправ. Один із різновидів хатха-йоги – парна йога. Особливість лише одна – займатися треба з партнером. Саме їй присвятили кілька майстер-класів. Ми кожен день з кимось спілкуємося, тобто у нас є партнери, у нас є сім'я, у нас є робота. І всі ті відносини, які у нас є в житті, їх можна перенести на коврик, на парну йогу. Якщо ми будемо жестити, якщо ми будемо якось негармонічно спілкуватися з чоловіком, ми йому причиним вред. Це що стосується вас, а не. В жизни мы этого не замечаем. Есть партнер, который всегда тебе подскажет. Ага, вот здесь вот ты не доделываешь, тебе нужно вот эту зону дотянуть, или вот здесь тебе нужно доскрутиться, либо он тебе поможет это сделать. Все равно, как бы, мы люди такие, мы ленивые, себя любим, да, нам себя жалко, нам кажется, что, типа, еще чуть-чуть, и все, нет, я сломаюсь. А когда подходит партнер, и он говорит, ну, давай еще чуть-чуть, и ты такой думаешь, ну, правда, мог, да, но просто себя жалко. И поэтому мне нравится, как бы, заниматься в паре, потому что это, как бы, другое переживание и ощущение тела. Тіло другое, все-таки більш енергетичне, і тренування виходить більш насичене. Окрім фізичних занять, по всій Україні пройшов інтелектуальний йога-марафон. В його рамках відбулися лекції. В Дніпрі їх присвятили темі йоги у соціумі. Йога, як будь-яке інше течіння живе, воно змінюється з роками. Але в сучасному соціумі, дійсно, чаще всього ми бачимо якусь таку дуже урізану частину, яка орієнтується виключно на потреби фізичного тіла. В оригіналі йога завжди глибше. То есть та часть хатха-йоги, которую мы можем увидеть в спортзале, это не более 1/8 и никогда больше. Хотя и она дает человеку очень много. В конце концов, можно быть здоровым, занимаясь ею. Это уже немало. Надія Басіч, Дмитро Большак, Тарас Іванов, Руслан Герасименко, Олександр Височин. Новини 9 каналу.